трохи вам розповісти про роботу виконавчого апарату обласної ради. Сьогодні ранком, коли я думала, про що можна сказати студентам-медикам про апарат, і я собі так гадала, думаю, так ми серце чи мозок? Серце чи мозок? І все-таки, мабуть, більше серце, тому що, мабуть, мозок все ж таки у нас депутати обласної ради. А серце, тому що воно перекачує всю кров. І ми, мабуть, в апараті тут сконцентровуємо все те, що у нас іде і від керівництва, від депутатів обласної ради, від місцевих органів виконавчої влади, зокрема, місцева державна адміністрація, зараз це Полтавська обласна військова адміністрація, які згідно закону виконують делеговані радою повноваження. Це їхні департаменти, це комунальні установи, заклади, підприємства, які засновані на майні спільної власності територіальних громад області. І, мабуть, все ж таки є певна координація і певна співпраця з самими територіальними громадами. От з цього й почнемо. Тобто, серце, що робить серце в обласної ради? Наша основна задача – координація, організація, правове забезпечення. Тобто все те для того, щоб цей механізм, оці всі структури, які я назвала вище, вони ефективно працювали.